Операційна система iOS 18 від Apple стала ще більш зручнішою, гнучкішою, захищенішою в використанні. Тож в цьому відео розкажу про 10 фішок iOS 18 та iPhone в цілому, якими я користуюсь майже кожен день. Можливо, ви знайдете для себе щось цікаве, тож не буду довго тягнути, почнімо. Дуже крута штука, якою я користуюся доволі часто, і можливо деякі власники iPhone і не знали про цю фішку, і це я кажу про сканер. Спершу, це не те саме, що просто зробити фото документа. При скануванні iPhone вирівнює документ та бавиться з кольорами та контрастністю, тому на виході ви будете отримувати значно якісніший результат. Це можна зробити у двох випадках. Затискаємо на іконку нотатки, вибираємо сканувати документи, фотографуємо та натискаємо зберегти. Другий варіант так само, затискаємо тільки застосунок файли або заходимо у нього. Справа зверху на три крапки і сканувати документ. І цей останній варіант, як на мене, найкращий, адже можна створити окрему папку в iPhone або в iCloud і зберігати всі ваші скани там. До того ж, це працює класно, 95% випадків обрізає чітко, але бувають випадки, коли при недостатній освітленості обрізає трохи криво, але це все можна поправити і руками. Наступні фішки знаходяться в Safari. Якщо ви доволі часто і багато зберігаєте фото із Safari, то це можна зробити всього у пару кліків. В самому Safari у фото затискаєте будь-яку картинку, проводите ліворуч і потім обираєте стільки картинків, скільки вам потрібно. Далі, не відпускаючи палець, переходите в галерею і таким чином можна зберегти одразу багато картинок. Або замість галереї перейти у чат і перекинути одним разом усі фото, які ти знайшов. Якраз для мене це дуже зручно, адже не потрібно затримуватися на кожному фото, щоб зберегти або переслати. Тож, якщо що, користуйтеся. І наступна фішка у Safari, яка працює доволі нещодавно, тобто новинка, називається Hide Distracting Items або приховування елементів, що відволікають. І це дійсно класна фішка для тих поціновувачів, які доволі часто сидять у браузерах і читають якісь статті або працюють там. Вона дає змогу приховувати відволікаючі елементи у веб-сторінках, спливаючи вікна або рекламні банери. Ви можете заздалегідь прибрати всі відволікаючі елементи або частини статті, які вас не цікавлять. І після цього ви можете просто зануритись у текст, читати або вивчати якийсь матеріал. Я цією фішкою не так часто користуюся, але для прикладу, якщо мені потрібно щось скопіювати, я просто видаляю непотрібний матеріал і одним разом копіюю, замість того, щоб мотатись туди-сюди по застосунках. До того ви можете відчути себе трохи Таносом, бо ви буквально розщеплюєте текст на атоми. Не знаю, як ви, але я користуюся зосередженням, і це дуже зручно. Ця фішка робить дуже просту справу, не відволікає вас від ваших справ усілякими повідомленнями, дзвінками тощо. Тож тепер розповідаю, в чому там зручність. Почнемо з того, що Apple додала зосередження в систему, і воно гармонійно працює з усією екосистемою. Тобто, увімкнувши її, все це автоматично переключиться і на MacBook, і на iPad, і на Apple Watch. До того ж, якщо ви будете користуватися iMessage, то воно в самому кінці чату буде відображувати, що у вас увімкнений режим не турбувати або ще якісь. І повідомлення будуть приходити беззвучно. Я трохи iMessage користуюся, це дуже зручно. Взагалі чекаю, коли вони додають RCS-технологію, щоб я вже попрощався з усіма іншими месенджерами. До того ж, я робив відео про iMessage, тож запрошую вас переглянути. Класнути на відео ви можете ось тут, після цього. Ще що дуже круто, ви можете додати різні налаштування в залежності від часу доби. В мене, наприклад, з 10-ї вечора і до 7-ї ранку з приємним будильником стоїть сон. А з 9-ї до 15-ї стоїть режим робота, де на робочому столі інші шпалери. Можна поставити інші віджити або застосунки, які мені потрібні для самої роботи, або просто не відволікатися. Так само можна налаштувати і сповіщення, для прикладу з TikTok і з Instagram прибрати сповіщення, а в Telegram навпаки залишити. І так само можна комбінувати різними зосередженнями. Я користуюся і вам раджу, якщо ви цього і не робили, то можете зайти в налаштування і погратися там, і підлаштуйте все під себе. Сьогодні розкажу про інтеграцію з діджитальною платформою. Платформа Binaryx дозволяє заробляти на купівлі часток нерухомості від $50 легко і прозоро. Дохід на орендні нерухомості ви отримаєте одразу після покупки, а не через 3 місяці. Для прикладу, я вже взяв декілька об'єктів для затесту, цікаво, що з цього вийде. Є також об'єкти забудови, там відсотки вище, але чекати дохідності довше. Думаю, як склеймлю першу дохідність з оренди, спробую докупити ще на пару тисяч. Платформа Binaryx надала welcome бонус у розмірі $20 при першій покупці і 3% кешбеку на другу.
другу на протязі першого місяця. Мене особисто підкупили позитивні відгуки в чаті лендлорів, як швидко відгукнулися інвестори на запит інфлюенсера з ім'ям. Під капотом модернізована американська товка DAO LLC, у якій ключова складова смарт-контракт. Більше м'яса за посиланням нижче. Швидка реєстрація з промокодом UNROCK24 за 5 хвилин і ти співвласник віли на Балі. Наступна фішка чиста на один раз, але результат буде давати завжди. Для прикладу, завантажили ви якийсь застосунок, покористувалися, а потім він лежить на робочому столі і забуває пам'ять телефону і чекає, коли ви ще раз зайдете туди. Можливо, є декілька свідомих користувачів, які одразу видаляють непотрібні застосунки, і я в тому числі, але все ж таки пару застосунків я все-таки тримаю, для переважної більшості маю корисну пораду, яка збереже вам пару мегабайтів на вашому смартфоні. В параметрах заходимо в App Store, гортаємо вниз та знаходимо розділ усувати давні програми. І працює все доволі просто. Якщо iPhone помітить, що у вас є застосунок, який ви не запускали дуже довго, він видалить цю програму зі смартфона, але збереже всі її дані. Тому вона місця не займатиме, а коли вам знову буде потрібно, достатньо буде лише знову цей застосунок завантажити, натиснувши на неї. І всі ваші логіни та інші дані залишаться на місці. Також запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу, там ви знайдете всі наявні і майбутні технології, ігри і багато всього іншого. А якщо вам подобаються мої відео, можете стати спонсором і підтримати цей канал гривнею. Навіть найменший рівень допоможе мені значно покращити якість відео. Apple продовжує посилювати захист даних і конфіденційність. Я кажу про новий застосунок Passwords, який з'явився в iOS 18. Він синхронізується з iCloud і підтримує доступ до всіх пристроїв Apple, і в майбутньому буде працювати і з Android, і з Windows. Це спрощує управління паролями і ключами доступу, об'єднуючи все в одному місці. І так, це аналог One Password, і від Google є подібна функція, тільки від компанії Apple. У цьому застосунку ви можете ділитися взагалі будь-якими паролями з членами своєї сім'ї. Тут є паролі від застосунків, облікових записів, сайтах і сервісах, коди верифікації і так далі. Все зібрано в одному місці і захищено вашим Face ID. Цю опцію я використовую нещодавно і плавно переходжу до неї з Google, бо в основному все було в ньому. І в цілому це дуже крутий застосунок від Apple. Зараз я, напевно, покращу життя для більшості глядачів, адже я цим користуюся дуже часто. До того ж, зараз зима і ця фішка точно стане в нагоді. Досить часто таке буває, коли не дуже зручно керувати мапою різними рухами двох пальців, і навіть можна забути і про цей жест, коли ти можеш ненароком уронити телефон. Що ж, Apple, на щастя, про нас подумали, і можна керувати мапою навіть і одним пальцем. Все працює доволі просто. Доходите до місця, яке потрібно збільшити чи зменшити, а потім робите подвійний тап. Лише на другому тапі залишаєте палець на екрані і рухайте вгору та вниз по екрану. Таким чином ви масштабуєте мапу відносно тієї точки, в яку ви тицяли. Після цього моє життя змінилося на до та після, особливо взимку, бо більше не потрібно діставати ще одну руку або крутити якось цей телефон, щоб якось його масштабувати, тапнули та й все. Калькулятор або математичні нотатки. Ця фішка виявиться особливо корисною для студентів, інженерів і взагалі для всіх, кому треба щось порахувати. Це, як на мене, дуже крута фішка для тих, кому потрібно швидко розв'язувати доволі складні задачі прямо на вашому смартфоні. До того ж, якщо вам потрібно порахувати щось дуже просте і швидко відправити брату, колезі або другу, скільки він тобі винен, ви також можете це зробити і на клавіатурі, просто написати всі цифри і одразу вам буде запропонований результат. Це дуже зручно. Розповім про декілька фішок, які поліпшать візуал вашого iPhone, і все це буде в цьому пункті. В iOS 18 з'явилася можливість приховувати назви під іконками, що дає змогу зробити екран чистішим і мінімалістичнішим. Заходимо в редактор робочого столу, натискаємо «Кастомізувати» і виставляємо великі значки на робочому столі. Тепер у вас тільки іконки застосунків без написів, і як на мене це дуже класно і стильно. Бо ти і так знаєш, що це за застосунок по іконці, а напис лише заважає. І там ви можете зробити іконки в темному режимі або взагалі в своєму кольоровому стилі, але не переберіть це. Завершуємо останній пункт конфіденційністю з App Lock і приховуванням застосунків. Це дуже крута функція, яку можна використовувати в якийсь конкретний момент, або закинути туди застосунок і через нього кожен раз використовувати. Ви можете заблокувати будь-який застосунок у вашій системі в незалежності від того, чи то рідний від Apple, чи то сторонній, за допомогою Face ID. У процесі блокування ви можете обрати дві опції. Просто заблокувати за Face ID, щоб ніхто не зміг використовувати застосунок на вашому смартфоні без вашого обличчя, або заблокувати
спрямувати і заховати застосунок. Його неможливо буде знайти навіть через пошук Spotlight. Це реально чудовий варіант для захисту вашої конфіденційної інформації. Якщо вам потрібно передати смартфон якійсь іншій людині для того, щоб вона подивилася, що у вас там на робочому столі. Я особисто рідко користуюся цією фішкою, але за потреби можу пару застосунків і приховати. Друзі, дякую вам за перегляд. Поставте лайк, напишіть будь-який коментар стосовно цього відео, мені дуже цікаво почитати. Підписуйтесь на цей канал і не забувайте про дзвіночок, це дуже і дуже важливо. І зараз перед вами висвітилось два запропонованих відео, вони дуже цікаві і, можливо, якесь корисне попалося, то запрошую вас це все переглянути. Тиця сюди або сюди. І з вами весь цей час був Андрій. До зустрічі!